На засіданні Олександр Чернишов оголосив про поповнення виконавчого комітету. Тепер до його складу будуть входити староста старостинського округу Тетяна Фріске та директор підприємства-перевізника Олександр Репетій. Виконавчий комітет у новому складі розглянув 26 питань. Все вопросы, каждый по-своему важен для нашего города. Это вопросы, которые касаются как установления квартплаты по общежитию Конституции 32, где у нас мы заселили, живут переселенцы в том числе. Касается социальных служб, значит, протворения новых комиссий, которые рассматривают социальные вопросы по нашему городу, по теплу, ну, меморандуму подписания с новыми инвесторами, которые будут строить котельни по нашему городу через альтернативные источники опалення. Поэтому все вопросы, в принципе, всі важні. Усі питання ухвалили одностайно. Серед прийнятих рішень – зміна плати за харчування у дошкільних закладах та новий порядок призначення міської стипендії обдарованим спортсменам. Вік обдарованих спортсменів у цьому положенні буде до 23 років. Це дасть можливість і мотивації молодих спортсменів, які вже у цьому році здобули перемоги на чемпіонатах України і кубку. І вони вже будуть визвані в збір, збірну України, будуть захищати нашу Україну і наше місто на міжнародних змаганнях. Тому це буде дуже велика допомога для того, щоб підготуватися до таких от дуже важливих змагань. Стипендія спортсменам Кам'янського буде виплачуватися щомісяця протягом року в сумі прожиткового мінімуму. Дар'я Пшенична, Ірада Акімова, Максим Олещенко. Open News, телеканал «Відкритий».